Ну що, кому будемо благодарити? Дуже дякуємо нашим друзям, які постійно нас підтримують. Анжеліка Лабунська і Любов Цимбалюк. Ще тут? А ще ми хочемо передати привіт Радіо 10, місто Чернівці. Радіо 10 ловить навіть в Житомирі. Даже там. Ну і, звичайно, ми хочемо подякувати нашим дружинам, що відпустили нас в Одесу. Дівчатки, з нас Єгипет. Работает тема? Но це не точно. Вперед, ребят. Київ, Сумир, Хмельницький, Львів, Житомир також на плюси захотів. Шалом, Одеса, фестиваль качай, на сцені зараз нас сочний край. Все, Вань, не тяни. На виступ 5 хвилин. Ускоряємося. Діма, успокойся. Ми женаті. Нам і 3 хвилини хватить. +30 – це коли пора. Пора жити окремо від батьків. Але ніщо не тримає так вдома, як мамкіна субсидія. Сім'я, син привів невесту. Зайчик, ти, головне, не парся. Я тобі говорю, в мене мама просто огонь. Щас побачиш. Мама! Мам! Що таке, Владік? Як що таке? Я нарешті привів тебе познайомити з невестою. То включи в коридорі світ, не видно ж нічого. Чинстоховская! Что делается? Мама, батя, мамин хахаль! Что сталося? Вона ж мене модель! Вона ж красива! Что модель, что красива? В нас бойлер вкрали! +30 – це коли твій ранок суботи розпочинається не з 2 пляшок пива, а з 2 серій фіксиків. Це знають всі. Наш магазин на дивані. Увага на екран. Раніше моє життя було нестерпне. Я не міг провести своїх гостей, не міг відремонтувати авто, мій собака хворів. Я був змушений їсти холодну їжу і взагалі забув про розваги. Стара куртка класу Old Father Jacket Pro. Тепер я проводжу гостей аж до воріт. Легко ремонтую авто. Їжа завжди зігріта. Моїй собаці тепло. І нарешті почав розважатися як людина. Телефонуйте прямо зараз. Та це ще не все. А ні, все. Років ми точно знаємо, що наші любі матусі десь збираються в одному місці і придумують свої стандартні фразочки. А чого це ви за цю квартиру такі гроші платите? Приходьте жити до нас в однушку з батьком. З батьком. Дуже смішно. Дуже смішно. Гі-гі! Ага-га! Вадик, тобі 30 років. Устройся на якусь нормальну роботу. Ну, мама! Не мамкай мені, не мамкай. Мене не жалієте, то хоч батька пожаліє. Не треба мене жаліти! Хто мене жаліє? Рой. Просто, Вадим, розумієш, все, все і починається. Ну, от, як комусь щось зробити, то ти перший. Як щось в хаті, я... Вадим! Вадим! Ехо! Так, ідіть іште. Мамка, ну ми ще 5 хвилин. Я його 10 раз гріть не буду. Я вам що, наймичка чи що? Тьотя Майя, ну це ліга сміху. Одеса, фестиваль, ви чого взагалі приїхали?
Бо ви без матері пропадете. В смислі? Пропадете. Куріна лапка, кусочок м'яса і закрутка. Значить, яїчки, домашній творог і копчена рулька. Вадим, ну, пожалуйста, ну приїдь в село! Вадим, приїдь в село! Вадик, приїдь в село! Вадик, ти що, з села? Батя! Що, батя, ти з села? Твоя мамка з села, я градський. Для вас виступала команда 30+. А що таке 30+? Це коли сидиш в барі, підходить до тебе якийсь чорт і каже: «Дівушка, можна вас пригостити?» А ти думаєш: «Господі, хоч би не передумав». Це моє місто, я тут як дома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Житомир, команда 30+.